ми працюємо над тим, аби наблизити повернення наших окупованих територій, анексованого Криму, назад під юрисдикцію української влади. Але яким шляхом? Головний шлях – це політика дипломатична. Те, що ми робимо, ми посилюємо нашу дипломатію військовою складовою, для того, щоб вони впевнені були під час перемовин, що на Україну тиснути, як в 2014 році, вже не вийде. Ми робимо все можливе для того, щоб разом з нашими союзниками мати непохитну позицію по поверненню наших територій. Це перше. Друге, ми маємо абсолютно чітку позицію, що Росія має відповідати за всі ті злочини, за всі ті вбивства, за руйнування інфраструктури Донецької та Луганської областей, за те, що вони перетворили курортну зону Криму в мілітарну базу. А як вони будуть за це відповідати? В юридичній площині. Якщо ми маємо чітку позицію, якщо сухою мовою юридичної документації ми будемо доводити, що Росія має відповідати за їх там нєт в Криму, за їх там нєт, як то каже президент, за свої російські війська регулярної армії в Донецькій та Луганській областях, за такі випадки операції ФСБ по знищенню людей, це все тероризм, спонсорування, планування і забезпечення тероризму. Окей, ну давайте, ми на ситуації через 2 роки вперед. Ми це довели. Далі, що далі відбувається? Далі Росія, 100%, як ви кажете, вони не видають. То вони не будуть видавати. Правильно. Але таким чином вони покривають тероризм. Ми всі розуміємо, що та позиція союзників, вона ж не прив'язана виключно до України, що вони окупували частину території України, а ми там підписали Мінські домовленості, а тепер є санкції. Не прив'язана, да. Санкції через те, що Російська Федерація порушила грубо міжнародне право. І за це прийдеться відповідати, бо наступні не Україна, а країни Європи. І взагалі всі цивілізаційні країни, які підтримують міжнародне право, як виключне для позиціонування себе в світі. І тому саме через міжнародне право, саме через доведення, через міжнародні суди засудження такої поведінки, а нагадаю, що це буде ще одним кроком в низці таких справ. Ми не будемо забувати MH17. Вони точно не забудуть. Так, ми не будемо забувати справу літака польського. Ми не будемо забувати анексію Криму, вбивства і катування українців. Притиснення також через міжнародне право корінного населення. Те, що вони зараз утримують в заручниках військовослужбовців, політичних діячів України. Це тортури, це утримання в заручниках, це все порушення міжнародного права. І за це прийдеться відповідати. Просто набуде такої ваги в певний момент ситуація, коли просто почнеться, знаєте, як то доміно, падіння, ефект доміно, коли почнуться руйнівні процеси саме для російської влади, і вони будуть змушені відповідати. Всі диктатори, які останніх 20 років ми бачили, вони майже всі відповіли за тисячі вбивств, за те, що злочини вони робили. Тому Путін буде наступний.